Ну і свого часу саме мої однокашники підсадили Зеленського на той гачок фінансування цього серіалу, коли виділяли 10 мільйонів доларів на там, ну скільки там, 20-30 серій. І, ну я як сам людина, як сам продюсер, який з нашим там золотим гусаком свого часу виготовляв телесеріальний продукт, я розумію, наскільки витрати тут скромні, якщо тим більше все знімається в одній локації, 6 там акторів, ну і звідки такі величезні видатки на зйомку цього серіалу. А це відбулося після того, як Зеленський так промовисто падав на коліна в своєму цьому зверненні до Путіна на концерті ці зірки КВН трьох поколінь, коли він каже: я вращаюсь чоловік, від якого все залежить в цій країні. Владимир Владимирович, заберіть мене відсюди, з цієї нещасної України, хоч за долги, за газ. Ну, тобто мені тоді, мої однокашники тоді подзвонили і казали: от тепер цьому парню карта і попрет. Ну і так воно і відбулось, да. Почали ж звалюватись на нього через там моїх однокашників тут і інших моїх добрих знайомих, так скажемо, в лапках десятки мільйонів доларів, коли цей Гео Лерос викладав себе на телеканалі, на своєму YouTube-каналі зізнання колишнього партнера цього головного їхнього офшорного махінатора Баканова, який потім став тут головою СБУ. Як Баканов тут бігав по Києву з валізами повним, ну, з спортивними сумками повними цих сотень долярів і не знав, де їх тут правильно приховати, і потім там інший мій однокашник допомагав їм відкрити їхні офшори на Кіпрі, да, промовисто, що якщо подивитись, хто обслуговував, які адвокати кіпрські обслуговували їхні офшори, на які потім перераховували вкрадені в Приватбанку гроші, то можна легко знайти інших клієнтів тих самих кіпрських адвокатів і з'ясувати, що вони всі так чи інакше були пов'язані з відповідними структурами там лубянськими. Ну, в неї ще один об'єкт для тролингу з'явився тепер. Вона тепер стосовно НАТО робить такі закиди. Вона сфотографувалася з прапором НАТО, який вона так нахилила, що типу, що НАТО вже не то НАТО. А те, що гроші, які американські чи європейські структури нам виділяють, ми витрачаємо на фінансування телеканалів, які належать найрозшукуванішим в Сполучених Штатах злочинцям. Тобто, нагадаю, що найбільшими реципієнтами сьогодні через телемарафон є телеканал «Інтер», співвласника якого Фірташа вже там більше 10 років американська Феміда намагається вдобитися його екстрадиції до Сполучених Штатів, а інший телеканал «1+1», його власники Медведчук та співвласники Медведчук та Коломойський, ну, посередковано там через дружину чи там через інших своїх там клівретів, але ж це ті, кого американці вимагають видачі, а ми їх телеканали за рахунок тих коштів, які нам американці виділяють, фінансуємо. Ну, тобто це настільки промовистий факт про якість цього телемарафону. Чиї ж інтереси він справді захищає? Може, все ж таки тих агентів російського впливу, які там роками тут банкували тут на Банковій? Да, і він там заявив вже після цього, чи перед тим, що взагалі найгероїчніша Верховна Рада оця 9-го скликання, що вони всі просто герої, що треба їм взагалі пам'ятники вже тут ставити. Що такого героїчного вони зробили, коли вони абсолютно безвідповідально, нагадаю, що перед самим вторгненням вони півтора місяці пішли на канікули, коли весь світ наш попереджав, а Верховна Рада спокійно поїхала відпочивати, ну, на чолі з самими своїми головними там диригентами цієї зеленої команди, які відпочивали, то там святкували день народження Єрмака в Гуті, потім поїхали на цей Буковель, потім родини їхні шкурнули до цього на Сейшели,
і там, як дехто стверджує, самі вони теж перші особи долучилися до цих родин після Буковелю, а потім терміново мали повертатися, коли вже дізналися, що летить голова ЦРУ до Києва, і терміново треба з ним організовувати перемовини. Той самий Бернс, який після свого прибуття до Києва, після того, як показав всі ці карти, поїхав, виявляється, що нещодавно BBC зробило сюжет, що він разом з американськими іншими дипломатами і фахівцями поїхали спеціально до Гостомеля. Вони інспекційна така була поїздка, наскільки захищений Гостомель, встановили там камери спостереження, які передавали інформацію, в тому числі, я так розумію, американським структурам. А після цього за два тижні відбулось рішення, відповідний наказ про те, щоб цю бригаду Нацгвардії, яка захищала це литовище, передислокацію, відбулася їхня передислокація, колись там захищати якийсь міст серед в Сєвєродонецьку, да, замість того, щоб виконувати ті обов'язки, на які вони були налаштовані, які роками вони готувалися захищати саме аеропорт. І ніхто ж досі не поніс на це ніякої відповідальності. Як так сталося, що лишилося там декілька десятків цих срочників, які захищали замість навчених і озброєних відповідним чином нацгвардійців? Як так сталося, що ті дивізіони Шилки, які прикривали це литовище з боку цього київського водосховища, були знов ж таки передислоковані в зовсім інші міста? Як так сталося, що стратегічний об'єкт аеропорт Жуляни залишився без жодного охоронця, і генералу Кривоносу довелось там потім, ну, власними зусиллями знешкоджувати цю посадкову полосу для того, щоб не змогли здійснити посадку російські літаки, які вже ж були в повітрі, ці іли, які летіли з російськими десантниками, яким мав розчистити дорогу цей перший десант, який летів на Гвинтокрила. І зрештою там, ну, якимось дивом вдалося зупинити цю навалу і зрештою цей наступ на Київ, який потім здійснювали по Суходолу, він був здійснений безпосередньо з аеропорту Гостомель, який наскільки там 9 кілометрів від центру Києва.